півтора року вони шиють білизну для солдат, хоча раніше це було звичайне ательє. Як знаходять сили та можливості якісно відшивати речі, запитаємо у гості, яка сьогодні є у нашій студії. Це Наталія Климович, засновниця ательє «Кравчиня» і дизайнерка. Пані Наталія, раді вас бачити. Дякую. І ось з початком повномасштабного вторгнення ви почали шити білизну для солдат. Скільки одиниць пошили, чи брали за це гроші? Доброго дня. Я дуже рада, що ви мене запросили на передачу. Я вибачаюсь, нещодавно я почала розмовляти українською мовою, тому буде помилки. Ну, я стараюся. Так, пані Наталія, отож, до питання. Да, до питання. Ну, у нас усіх, ми всі хочемо іти до перемоги. І ми вирішили таким чином іти. Ми волонтерили. У нас ательє було закрите, і ми робили тільки те, що могли. Ми шили кожен день. І я зрозуміла, що скільки і як, ну, це не дуже в цей час треба знати, скільки. Ми кожен день, от скільки ми могли, приходили, скільки могли, стільки і шили. Ми цим жили. Відшивали? Так, да, відшивали, от скільки могли. Це за гроші чи безкоштовно? Ні, безкоштовно. Безкоштовно. Ми цим жили. Угу. Це хтось до вас звертався? Волонтери, так. Волонтери. Да. У мене дуже багато друзів пішли волонтерити, і ми почали спілкуватися на цю тему. І вони заказували, що необхідно, бафи теплі, що хлопці наші там мерзли, ми шили бафи. Потім шили трусики теж теплі. А, і теплі трусики шили, да, щоб ну, вони такі, не мерзли. Да, а да, я якраз да, думала, да. Наче солдати забезпечені білизною, але ось такою теплою – ні. Ну, з самого початку було всього ну, недосталь, тому що треба було чим більше наших хлопців, і ми всі допомагали. А і зараз тому, як? От зараз теж, теж, зараз шиєте, теж шиємо, ну не так шиємо, ми вже почали робити і на себе, але волонтеримо, без цього ми не можемо. А який крій та яка тканина обиралася спеціально для того, щоб було зручно? Бо для білизни потрібно обирати особливу тканину. Так, так. Ну от коли морози були, ми брали тканину, щоб була тепла, з утеплювачем, і щоб вона розтягувалась, така трикотажна, ну утеплена. І шили теплі трусики білизну, і бафи шили, щоб теж носики прикривати, і все оце шили, щоб ніде їм, ну, ми питали, що їм потрібніше, і вони вам нам казали, те і те. Весною ми вже шили балаклави, теж теплі, спочатку, а потім вже шили такі літні. Угу. Вже ну, для літа зелені. Зараз вже забезпечені солдати, але ж скоро осінь і знову холоди. Чи плануєте шити знову? Ну, ми, зимове, да, зимове, да, все тепле. Я, да, так, так, плануємо. Знайти кошти для того, щоб відшити, це в великих кількостях, тим більше, то для того потрібно мати або заробіток стабільний, або щоб це були якісь донати. От як ви вирішуєте це питання? У мене дочка допомагає, її друзі допомагають, вони в соцсетях пишуть, і їм вірять. Ми все це фотографуємо, скільки купили, і донатять люди, да. Знайомі, незнайомі, багато донатять. Я все це фотографую, і коли відправляю вже і крой, як тканина, і коли відправляю хлопцям, що ми шиємо теж, я все фотографую, і дочка очитується. Угу. То така да. сімейна справа, да, сімейне да. волонтерство у да, вас да, виходить. Да, пригощайтесь, да. будь ласка, фрешем, пані Наталі. А як зараз працює ательє? Розкажіть, чи люди приходять замовити собі щось для того, щоб жити зараз у війну? Приходять, звичайно. Начало війни не приходили. Не приходили всі, ну, хто міг допомагав, за себе ніхто не думав. Зовсім не думали за це, що треба щось собі там зробити. Всі, хто був, всі допомагали. А потім почали вже трошки жити і почали замовляти. Ну,
наразі замовляло і зараз, і тоді замовляють перешиви. Бо у нас всі люди різні, і треба, і хочуть, щоб виділятися, щоб було дуже гарно. По фігурі? По фігурі, да. І шиють. В інтернет-магазині зараз багато купують, а там все... Не, може не підходити за дуже розміром? Дуже не підходять за розміром, тому що, ну, і ми все це робимо. Нам довіряють. Пані Наталія, а чи це так популярно шити? Адже можна купити вже готове, і якщо людина не замовляє через інтернет, а просто на себе приміряє, то, можливо, вона і ніколи не буде користатися послугами кравчинь. Навпаки, дуже багато у нас людей, які краще у мене пошиють, або перешиють, і пошиють одяг, ніж купують. А дуже чому? Багато. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано, це індивідуальність, це одяг, який у цієї людини тільки. Вона хоче виділитись, хоче бути така одна, або такий один. То зараз у війну є такі потреби? Люди і зараз хочуть виділятися, незважаючи на те, що війна в Україні. Ну, цим вони собі покращують настрій і не здаються. Ми ж українці не здаємося. Українці так не здаються. Звичайно, ми постійно щось знаходимо, або так, або інакше, але сили жити повинні бути. І тут зараз справді складно сперечатися, тому що працювати потрібно і жити далі, і мати на це сили і натхнення. Пані Наталі, які речі ви шиєте найчастіше, от з якими замовленнями приходять люди, і що вам більше подобається робити? Ну, замовлення різні. Ми все шиємо. Ми і шуби шиємо, і пальто, і блузочки, юпочки, ну, все. І нижню білизну шиємо. Хто що заказує. Ну, дуже подобається стильний, вишуканий одяг шити. Щоб це було тільки от ця жіночка чи цей чоловік, щоб вони оділи, і нам дуже подобається кудись так от вийти на якесь свято. Щось ексклюзивне. Що тільки у них ексклюзивне. Святкові якісь речі, І, зараз мало таких, мало. А якщо весільні приносять, так, ну, такі задоволення. Дуже мало, але є. Пані Наталя, якщо людина вже пішла на той шлях, от як ви, наприклад, шлях кравчині, то, мабуть, з нього зійти вже важко. І іншого вам би не хотілося мати. Та я й не думала за інше. У мене вся сім'я така творча. Ми всі шиємо. У мене мама і бабуся шили. Ну, тоді ще для себе. Нас обшивали дуже гарно. І мені це дуже подобалось. Я лялькам своїм вначалі шила. Потім я вже в школі на себе одяг шила. Я вже шила і одягала одяг. Це були якісь складні вироби? Ні, ну нас же вчили там. Ну, юпочка, там варіжка вначалі, юпочка, блузочка, штаніки. Це все я шила і носила. Ну, колись десь можна було взяти ті викройки, це так було складно. Знаходили, передавали. Нас вчили. У мене є ті зошити ще зі школи. І що зараз користуєтесь ними? Ну, ні, але є. Є ці зошити. Я користуюсь другими зошитами. Коли я вивчалась вже в інституті, і там на дизайнера, конструктора, і я вже користуюсь тим. Ну, це як пам'ятка. Це як пам'ятка, і я її тримаю для себе. Все життя вам хотілося віддатись такому мистецтву. Чи зробили ви максимум з того, про що мріяли? Ні, не максимум. Максимум був до війни. Ну, я планувала ще відкрити свій магазин, інтернет-магазин, ну, свій одяг, щоб у мене була лінія одягу. Ну, поки що ми це не робимо. Підождемо, поки буде перемога. Яка лінія одягу планується? Чи є вже напрацьована колекція? Ну, мені, я казала, дуже подобаються стильні костюми і вечірні сукні. Дуже.
І я багато в своєму житті пошила вечірніх суконь і на свадьбу. А де берете ідеї для того, щоб можна було тільки одну таку людину вдягти? Що додаєте, який шарм, яка родзинка є в тих речах, які ви шиєте? Ну, перша родзинка – це якість. Це стоїть гарна дівчина і в одязі, яку їй личить. Оце. І щоб воно їй підходило, щоб вона в ньому була і розцвіла в цьому вбранні. Оце родзинка є, мені скажеться. Але все ж якісь, можливо, елементи, якісь деталі, яких немає ніде, ні в жодного дизайнера, а ви їх можете додати до речей? Ну, як кажуть, зараз нема вже чогось нового в крої, є стиль. Щоб підібрати, що відповідно для цієї людини буде гарно. І тоді тому, вона буде особливою у тих тому речах, родзинка, да. Які ви їй запропонуєте. Да. Ну, якими найчастіше користуєтесь поглядами яких дизайнерів світових? Ну, мені дуже подобається Шанель. Я люблю такий стиль. Ну, багато дуже. Багато. Ну, в кожного є своє. І останнє питання, пані Наталія, до вас. От що потрібно для того, щоб ательє працювало зараз в будь-яких умовах, якщо це війна чи що би там не було, будь-які випробування постійно без збоїв? Без збоїв – це якість. Перше за все – це якість. Без цього не можна. Ну, щоб нам вірили, довіряли, приходили, це як ти спілкуєшся з людиною, атмосфера і якісне пошиття. Тоді все буде. Я вам цього бажаю. Наталія Климович сьогодні була в нашій студії. І дизайнерка, і кравчиня, і власниця ательє. Хочеться, щоб така колекція вийшла. Будемо чекати і сподіваємося, що будуть для того усі умови. Але, як то кажуть, не відкладаємо на завтра те, що можна вже починати. Тому сподіваємося, що ви вже почнете працювати в цьому напрямку. А ми зустрінемося за декілька хвилин.